1 мільйон за один місяць. Донать на реп для повітряних сил ЗСУ. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому ютубі. Шановні, ми збираємо на літак для підрозділу протиповітряної оборони. Велика важлива справа, і ми це можемо зробити. Посилюємо рідну протиповітряну оборону спільними зусиллями. Реквізити, шановні, в описі до цього відео. Війна – це теж економіка, от як продовження цієї теми, правда, щодо донатів. Війна – це теж економіка, тим більше затяжна війна, війна на виснаження, яку Росія нав'язала Україні. Це такий жорстокий, я скажу, тест на те, хто виявиться міцнішим зсередини і хто більше залучить допомоги ззовні, бо вже на сьогодні ця війна, війна Росії проти України, це війна коаліцій, хочемо ми того чи ні. І ми вже з вами бачимо, що росіяни отримують допомогу від таких дивних режимів, як північно-корейський, отримують допомогу від Ірану і не лише від цих двох країн. На зв'язку з нами зараз Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, голова Advantor Group, співзасновник Центру економічного відновлення. Пане Андрію, вітаю. Вітаю, вітаю, Дмитро. Україні потрібні гроші в такій війні, звичайно. А зокрема, потрібні гроші для виплати військовим. І це дуже актуально вже з вересня цього року, тобто вже з поточного місяця. Де брати ці гроші? Андрію, підвищення податків – це єдино можливий шлях, щоб перекрити цю діру, фінансову діру? Навіть в оптимістичному сценарії підвищення податків не перекриє і четвертої частини потреб. Тому, звичайно, ні. Єдиний спосіб для нас перекривати наші зростаючі потреби в військових видатках – це міжнародна допомога, це пошук інструментів, яким чином залучити міжнародних партнерів для виплат саме військових українських. Так, ми домовлялися з нашими міжнародними партнерами, що військові видатки Україна несе самостійно. Ну, це формально так звучить, що нам допомагають покривати дефіцит бюджету лише в соціальній його частині. Але це, ну, теж не зовсім так, бо ми ж отримуємо військову допомогу. Тобто, так чи інакше, міжнародні партнери і платники податків країн-партнерів допомагають Україні і фінансово, і військово саме на обороноздатність. Отже, ми можемо збільшувати таку допомогу, принаймні говорити з нашими партнерами. Є рішення про виділення Україні 50 мільярдів доларів в рахунок майбутніх доходів від заморожених російських активів. Це рішення вже кілька місяців є як політичне рішення, але технічно вони поки не перетворилися на конкретні дії. Є ще інші інструменти. Отже, точно не підняття податків є шляхом для України. Натомість, вибач, що я так довго кажу, але важливий ще момент, що насправді і питання самих виплат військових, чи оптимальним є ці виплати на поточний момент. Виплати нашим військовим, ну така, такі слова змушують всіх замовкати і казати, ну якщо треба, то давайте це робити. Але наш попередній аудит ще рік тому показав, що велика частина виплат, які ми робимо нашим захисникам, йдуть на те, щоб захисники покупали собі амуніцію. Можливо, тут щось недопрацьовано, можливо, сама оптимізація витрат має бути проведена. Можливо, ми маємо подивитися, яким чином можуть наші захисники скористатися цими виплатами. Що вони роблять з ними? Вони допомагають сім'ям, так можливо, нам варто зробити допомогу сім'ям, соціальним проектам і попросити допомогу наших партнерів. Можливо, подивитися, що значна частина йде на купівлю долару, що тисне на курс, що частина йде в гемблінг, і зрештою нам потрібно перекрити цю лазівку. Допомогти нашим захисникам купувати на майбутнє квартири для себе, а не збільшувати зарплати, що дійсно є великою проблемою зараз для українського бюджету. Тобто запропонувати нашим захисникам, нашим героям суттєво більші виплати, але розтермінувати їх в часі і зробити, дати їм можливість використати ці ресурси більш ефективно. Але, на жаль, бояться не тільки політики, навіть економісти бояться про це говорити, бо це непопулярна тема. Тут треба дещо розшифровувати.
Коли ми говоримо, що значна частина коштів наших військових, які вони отримують, йдуть на амуніцію, що це означає? Це означає, що якщо хочеш щось якісне, ну, до прикладу, там, бронежилет чи аптечку, то маєш це купити самостійно на свої гроші. Можливо, тоді треба виходити на систему закупівель, адже гроші, от, ну, буквально кожна копійка чи шаг, якщо ми це запровадимо, має використовуватись раціонально. Абсолютно, абсолютно. І хоча йде зараз в Міністерстві оборони перелаштування системи закупівель, і все ж ми бачимо позитивний результат, але разом з тим, а куди донатить бізнес? Ці 200 мільярдів гривень, які в додаток до податків сплачує бізнесу якості донатів на рік. 200 мільярдів. На що вони йдуть? Оскільки в мене є власний благодійний фонд, я постійно читаю запити від військових і бачу, це запити на ту саму амуніцію, це запити на тепловізори, на приціли, на гвинтівки, на багато чого. Коли ми розбираємося, наче ж Міністерство оборони звітує, що в нас 100% забезпечення всім цим принаймні. Виявляється, що при втраті, бойовій втраті того чи іншого елементу амуніції чи зброї, на 6 місяців потім наш захисник не може бути офіційно забезпечений. І там багато чого по списаннях, там наводиться лад, але до сих пір там багато дірок. Отже, все одно змушений закуповувати наш військовий. Не кажучи вже про побутові речі. Там павербанки чи засоби зв'язку, а не тільки про РЕБи чи про БПЛА. Андрію, це щоб ми розуміли, куди ж йдуть гроші зрештою. От проблема із списанням. Також чую про цю проблему від багатьох військових. А що це означає? Якщо в результаті бою та людина втрачає якесь майно, навіть не зброю, ну, от втрачає якесь майно, там, умовно, каремат чи рюкзак, чи ще щось. Чи це означає, що вона має відновлювати за власні кошти? Ну, є різні, зараз в мене різна інформація, і від Міністерства оборони мені кажуть, що ні, що все буде забезпечено. По факту, по практиці, яку я бачу від військових по їх запитам, відбувається інакше. Відбувається так, що вони просять допомогти з тим чи іншим елементом амуніції. Відповідно, боюся, що все тут не так налагоджено, як звітується. І якщо з одного боку Міністерство оборони каже про необхідність більшої суми грошей на оборону, а при цьому ми збільшуємо як благодійні фонди, як бізнес, виплати нашим захисникам і донати, то ми всі потребуємо більше грошей, де їх брати. І ось тут ідея взяти ці гроші з бізнесу, з економіки, впирається, а чи спроможна економіка дати більше грошей. Умовно, якщо 100 гривень підприємець сплачує через податки, і ці самі 100 гривень підприємець сплачує безпосередньо в якості донатів. Де вища ефективність? Коли ми сплачуємо 100 гривень безпосередньо в донатах, ми чітко знаємо, що ми купуємо, і там мінімальні операційні витрати по тому, щоб донести наші гроші до конкретного забезпечення військових. А коли ми сплачуємо в якості податків, наскільки ефективне там використання грошей? І в самій системі закупівель, і в самій бюрократичній системі. Тому ідея, а давайте більше заберемо грошей в бізнесу, означає, давайте перерозподілимо частину донатів на державний бюджет. Чи ефективно це буде для забезпечення наших військових? Я переконаний, ні. І наше економічне моделювання показує, що ні, що це велика помилка робити так. Якщо і забирати гроші, то давайте подумаємо, де можна їх знайти. Я можу перелічити. Перше, нам потрібно збільшувати міжнародну допомогу, переконувати наших партнерів, що ми стали притомним партнером, чесним партнером, прозорим партнером. І відповідно просити про більший обсяг допомоги. Далі, нам потрібно довести, що держава передбачувана для самих громадян і бізнесу. Що державі можна довіряти, держава не буде змінювати правила гри заднім числом, чи підвищувати податки несподівано, хоча вона має повідомляти це за півроку до введення нових податків, щоб бізнес міг адаптуватися. Не можна вводити податки прямо зараз, станом на зараз. Тоді бізнес що буде робити? Купувати
купувати більше цінних паперів. Громадяни будуть купувати цінні папери держави, довіряючи їй. Це другий варіант. Держава зможе забезпечити такий спосіб фінансування Збройних сил. Третє. Можна підвищувати податки. Є способи підвищення податків, наприклад, на споживання. Можна підвищувати ПДВ. Це найменш, скажімо так, найменш небезпечне підняття податків. Можна підвищувати акцизи, ще менш небезпечне. Можна підвищувати податки на активи, на землю, на нерухомість, особливо у випадку її неефективного використання. Це буде стимулювати продавати, буде стимулювати ринок, стимулювати підвищувати продуктивність праці, ефективності використання активів. Такі податки має сенс підвищувати. Навіть має сенс підвищувати частково податки на споживання дороговартісних товарів в сенсі лакшері, в сенсі дорогих автівок чи дорогих гаджетів. Є потенціал збільшення податків в цій сфері. Але точно не збільшення податків на прибутки підприємств чи на персональні доходи. Бо це призводить до більшої тінізації, це призупиняє ділову активність, зменшує кількість робочих місць, зменшує інвестиції в країну. Цього допустити ніяк не можна. Андрію, я теж як людина, яка причетна до роботи з донатами, маю наступне питання. От щоб систематизувати цю роботу, що таке донат? Ну от людина виділяє із власного бюджету, наприклад, надсилає 1000 гривень чи 10 тисяч гривень на підтримку якогось конкретного підрозділу. До прикладу, так? Це можна порівняти з таким добровільним податком, але в якому людина хоче бачити, куди саме спрямовуються її гроші. І якщо так, то чи можна на законодавчому рівні прийняти наступний закон, що відповідний донат, підтверджений там відповідним інвойсом чи чеком, звільняється від оподаткування? Себто людина вже виконала певний свій патріотичний обов'язок, вона фінансово вийняла із свого бюджету ці гроші, перерахувала на конкретний підрозділ. Тут ще є один момент, один аспект, який треба обговорити. Ми розуміємо, що держава потребує податків. Але в народі усталений такий, стереотип чи мем, коли люди кажуть, от не хочу платити на новий мерседес депутату, умовно кажучи. Я зараз кажу умовно, тому що я неодноразово саме таке формулювання чув, в тому числі і від бізнесменів. А, наприклад, сплатити за тепловізор чи за оптичний приціл конкретній бригаді з усіма там документальними підтвердженнями. Оце я можу і хочу зробити. Це врегулювати можна на законодавчому рівні, скажімо, на суму донатів, скасувавши оподаткування цієї людини, розуміючи, що вона свій фінансовий внесок в перемогу вже зробила і буде продовжувати робити. Можна. Думаю, що не для всіх податків, а лише для військового збору. Його збираються підвищити. І це дійсно призведе, за нашими оцінками, до суттєвої тінізації зарплат. Зараз 35% зарплат в тіні. Після підняття військового збору з 1,5 до 5% тінізація може зрости до 44%. Ну, кому це потрібно? Ми, зрештою, будемо отримувати менше надходжень державного бюджету через те, що все і ПДФО, і ЄСВ будуть більше тінізуватися. Тому не можна так робити. Але, звичайно, можна дати можливість людям сплачувати військовий збір в різний спосіб. Якщо б, а зараз з урахуванням височенного рівня цифровізації держави, того, які круті команди в Мінцифрі, в Мінекономіки, в Мінфіні зараз займаються всіма цими питаннями, думаю, що точно ми можемо це зробити. Дати можливість людині частину військового збору сплачувати безпосередньо через авторизовані благодійні фонди, знаючи безпосередньо, куди ці гроші підуть. І думаю, що це матиме сенс, бо це призведе до того, що ми збільшимо якраз надходження, а не зменшимо. Але, Дмитро, біда ж в іншому. Держава в нас побудована так, що вона хоче контролювати все. Вона тому і прагне зменшити донати. Бо що таке донати? Ти знаєш того військового, кому ти допомагаєш. І він тебе знає. І у вас з'являється зв'язок. А це означає, що коли прийдуть вибори і запитаються, хто де чого робив, то військовий скаже, що ось цей підприємець мені допомагав.
І це захистить цього підприємця від свавілля держави чи чого що. А державі це не подобається. Держава вбачає в цьому ризики для себе на майбутніх виборах. Тому вона намагається зменшити можливості для самого бізнесу і перерозподілити це централізовано через себе. На жаль, це значний ризик, навіть не політичний, бо переважна більшість підприємців так не думають. Вони донатять не для того, щоб мати захист, не для того, щоб мати якусь політичну перспективу. Взагалі, підприємці, вони не бояться будувати заводи під час війни. Вони не бояться відкрито їхати на фронт і допомагати військовим. І 13% тих, хто на фронті, це підприємці. Цього підприємці не бояться. А держави, Татарових, тиску правоохоронців, говорити правду публічно, підприємці дуже бояться. Ось це реально мене просто рве серце, коли підприємець мені скаржиться на податківця чи на прокурора, який наїжджає на нього, я кажу: так ось є НАБУ, давай виводити в пресу, давай ловити на хабарі, давай говорити публічно. А підприємці бояться це робити, бояться, тому що знають, що до них зараз прийде після цього родич з СБУ, родич того прокурора, якого ми посадили, чи звідкись іще, і що так чи інакше буде неперелегки бізнесу. Навіть буква сполучення Татаров публічно бояться сказати підприємці. Так ось я хочу сказати, що треба перестати боятися. Як наші захисники не бояться на фронті кожного дня ризикуючи, так і бізнес має перестати називати речі своїми іменами і виводити на чисту воду корупціонерів. Я думаю, що залякані підприємці насправді не можуть бути мотором економіки. Ми ж досить часто чуємо це, що в розвинених країнах саме бізнес, приватний бізнес, приватна ініціатива, підприємці розвивають економіку. Ну, ті, хто залякані, навряд чи вони здатні до таких масштабних перетворень. Це погано. З цим треба справді щось робити. І я думаю про наступне, Андрію. А насправді умови цієї війни, вони штовхають те, що ми називаємо неефективною державою, до, ну, ось цієї там децентралізації, та, чи як це назвати. Тому що, ну от вдумайся, сам принцип рекрутингу, та сам принцип рекрутингу, це ж немислиме явище. Раніше це уявити в радянській армії, коли пропагується те, що людина сама собі обирає підрозділ і потім мобілізується в нього, я одразу скажу, що це не завжди спрацьовує. Ну, от не завжди, правда, так. Але сам принцип, коли це пропонується людям для посилення, для активізації і мобілізації, мені здається, має працювати і в економічній сфері. От те, про що ми зараз обговорюємо. Та? Тобто цілеспрямоване відрахування власних добровільних податків. Але це треба врегульовувати законодавчо, я вважаю. Скажи, будь ласка, як вийняти гроші, вибачте за таку грубість, для гемблінгових компаній, але ти сам сказав, що багато грошей йде в гемблінг. І якщо просто тупо все позакривати, ну воно знову буде йти в гемблінг, але через іноземні гемблінгові компанії. Чи є тут якесь рішення? Так, і хочу сказати степ-бай-степ. Перше, я не проти будь-якого бізнесу. Я взагалі за те, щоб будь-який бізнес знаходився в легальній площині. Я за легалізацію, декриміналізацію проституції, за легалізацію канабісу, причому в більш широкому його використанні. Чому? Тому що коли ми щось забороняємо, воно все одно знаходиться, але в негативний спосіб і для суспільства, і для держави. Так само з іграми. Ігри все одно будуть. Люди все одно хочуть виходу енергії. І навіть наші захисники, які мають такий жахливий тиск і такі страшні умови, вони час від часу потребують чогось позитивного. Але чи насправді це позитивним стає? Я вважаю, що в грі немає нічого поганого до тих пір, доки вона не починає руйнувати доходи, сім'ю, добробут людини. І потрібно нам тут, скоріше, через систему просвіти показати і інші можливості, затягнути в тому числі бійців, які в такий спосіб відпочивають, в іншу логіку. Є інша гра. Якщо ти думаєш, що ти можеш збагатитися на грі, роблячи ставки на футболі чи
на інших ігрових платформах, ти, скоріш за все, програєш. Є ж статистики, я як математик скажу, що ти, скоріш за все, програєш. Але є спосіб, де через власний розвиток ти можеш гарантовано вигравати. Це фондові ринки. Це те, де ти точно можеш за допомогою професіоналів, створюючи власний пенсійний фонд чи пенсійний фонд для родини, грати позитивно, грати завжди в перемогу. Та навіть маючи якісь поточні просадки, ти рано чи пізно це все одно виходиш стратегічно на плюс, навіть в неризикових ставках. Тому є альтернатива грі, і ми маємо просвітництвом перемістити наших захисників з ігор, які гарантовано дають мінуси, депресію і погано для всіх, і для самих захисників, і для держави. Перемістити в іншу логіку, в логіку позитивної гри. Андрію, ну можливо, ти як математик і як підприємець мене, і як економіст мене зараз поправиш, тому що у мене перша асоціація, коли я почув, що от ми маємо проблему з цією прогалиною, з фінансуванням зарплати військових, потрібно підвищувати податки, так? Ну перша думка у мене була, знаєш, як із того анекдоту. А де ти береш гроші? А гроші я беру в тумбочці. Та? Тобто от перша думка, а де взяти гроші? Ну, звісно, підвищити податки. Ну, а де ж іще? Тому чи можемо ми зараз оголосити, проартикулювати для наших економістів, для наших урядовців іще джерела наповнення бюджету, які, можливо, ну, не будуть так посилювати тиск на власну економіку, на власний бізнес, на власних підприємцях, які і так намагаються вижити під час війни? Абсолютно. Ну, по-перше, хочу сказати, що ми вже бачимо параметри бюджету 2025 року, що Міністерство економіки прогнозує, що в нас зменшаться темпи економічного зростання. Ми бачимо такі сигнали, і я постійно інформую Міністерство економіки про так звані ранні ринкові сигнали, що настрої бізнесу погіршуються. Ідея Кабміну підвищити податки і відмовитись від ідеї економічного бронювання вже призвело до того, що більше половини підприємців зупинили інвестиційні плани на 2025 рік. Уявляєш собі, Дмитро? І я хочу звернутися до всіх і урядовців, і депутатів. Коли держава є ключовим ризиком для бізнесу, і ці зміни, які продукує держава, можуть в будь-який момент погіршити стан бізнесу, то бізнес буде вичавлюватися з країни і буде інвестувати в Польщі, буде інвестувати в Болгарії, в Румунії, купувати заводи в Туреччині, переносячи туди нашу додану вартість. Ось чого допустити не можна. Держава має стати найбільш передбачуваною, зрозумілою для ключового його партнера до бізнесу. Чи бізнес має можливість дати більше грошей державі? Так, але за умов, які і Світовий банк постійно на цьому наголошує в Україні. І переважна більшість економістів і нобелівських лауреатів кажуть, що це не тільки Длігач каже постійно, це кажуть вже нобелівські лауреати Україні прямим текстом. Зменшуйте податки, податкові ставки, збільшуйте податкову базу. Дайте можливість економіці розвиватися. Перенесіть акцент податків з податків на працю і податків на доходи на податки на споживання, на податки на активи. Таким чином буде зростати економіка і математично держава буде отримувати більше податків в державний бюджет. Далі, економічне бронювання. За нашими підрахунками в нашому моделі дасть близько 170 мільярдів гривень на рік. Це якщо врахувати в 2024 році. В 2025 вже близько 250 мільярдів. 250 – просте рішення, він-він рішення для обороноздатності економіки. Далі, реформа митниці, яку потрібно було починати в 91-му, ну добре, в 2010-му, ну добре, в 14-му році, ну ладно, в 22-му, 23-му, 24-му, ну коли ми вже її почнемо, нормальну системну реформу митниці з її очищенням? Так ось, реформа митниці дасть близько 200 мільярдів гривень. Реформа податкової служби дасть близько 150 мільярдів гривень. Бачиш, ми вже нарахували в рази більше, ніж те, що може дати запропоноване Мінфіном збільшення податків. І це, як каже дуже чудова людина, яку я постійно цитую в такому випадку, якщо в нас є довгий шлях, то починати його треба раніше. Якщо хтось вам скаже в ефірі де-інде, що реформа митниці – це довгий шлях, то вимагайте, щоб вони почали негайно це робити.
Нехай це не дасть повноцінний ефект в 25-му році, що в 26-му році у нас буде краща ситуація, гірша. Бо кожного року ми будемо мати менше допомоги міжнародних партнерів і гіршу ситуацію в економіці. Тому нам потрібно якомога раніше стартувати все це і ще в додаток реформу кримінально-процесуального кодексу, декриміналювати, криміналізувати економічні злочини, сконцентрувати економічне підслідство в єдиному оновленому БЕП і нарешті довести до ладу судову реформу. Дякую. Я собі подумав на тих словах, що потрібно змістити акценти в податковій реформі на оподаткування споживання. Це в тому числі, шановні, стосується і наших дорогих посадовців. Тому що, дивлячись матеріали численних журналістських розслідувань, як під час війни той чи інший посадовець збільшив свої активи, в тому числі за кордоном, ну, чи переважно через своїх родичів, які стають, як правило, неймовірно успішними бізнесменами, синхронно. Та, ну, купуєш ти маєток під час війни, ну, поділися певним відсотком із державою для зміцнення оборони країни. Ну, я собі так розумію, це стосується, звісно, не лише посадовців, але я зараз кажу про численні журналістські розслідування, які, знаєте, залишають питання, а де вони такі, вибачте, бабки беруть під час війни? Оце питання залишається актуальним, звісно, і все це треба вирішувати, безсумнівно. Дякую, з нами на зв'язку був Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, голова Advanter Group, співзасновник Центру економічного відновлення. Дякую. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.